До початку війни я був приватним підприємцем. Звичайним працівником, був монтажником. Інженер, директор проєктної організації. Я журналістка. Замначальника Служби безпеки. Працював в IT-компанії. Я довгий час був на держслужбі. Працювала програмістом. Ми підготували для вас спецвипуск з нашою командою. Я поспілкувався зі своїми побратимами та дізнався, звідки ж береться їхнє світло, яке допомагає їм зараз боронити нашу країну та наближати нашу перемогу. Бережемо країну, бережемо свій дім, любимо свої сім'ї. Ніхто з нас не збирається вмирати. Все буде добре. І щоб все було Україна. Що ж, любі наші підписники, як ви, мабуть, здогадались, відео на нашому каналі останнім часом не виходили через те, що зараз триває війна. З 25 лютого я служу в лавах територіальної оборони нашого славетного міста і час від часу буваю на виїзних завданнях. Ми підготували для вас спецвипуск з нашою командою. Я поспілкувався зі своїми побратимами та дізнався, звідки ж береться їхнє світло, яке допомагає їм зараз боронити нашу країну та наближати нашу перемогу. Тож підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобайки, коментарі, поширюйте це відео в своїх соціальних мережах. Реквізити, як нас підтримати, знаходяться, як завжди, в описі. І крутіть колесо. Поїхали! Крути колесо, це ЗПС. Крути колесо вперед із вітром. Крути колесо, це ЗПС. Знов перо фортуни для вас, шукає світло я. Перо фортуни підносить мрії вгору. Розкажемо про тих, хто рухає цей світ. Перо фортуни за українську молодь. Скоріше крути колесо і з нами навзліт. Якою була ваша реакція 24 лютого, коли дізналися про початок повномасштабної війни? Я не повірила. Моя інтуїція підказувала мені, що це неможливо, хоча розум говорив про те, що західні розвідки рідко помиляються. Що треба йти, воювати. Така думка. Треба захищати державу. Все, більше думок не було. Почалося. Я відчував, я знав, що це буде. Тобто питання було коли. Тому для мене це не було несподіванкою, на жаль. Я, в принципі, ще давно очікував, що може початися саме таке велике вторгнення, бо в цих кацапів нема зупину, і вони, в принципі, готувалися давно до нас залізти. І тому я був готовий вже до цього. У мене були спаковані речі, в мене була підготовлена сім'я, і коли це сталося в Києві, подзвонила подружка моєї дружини, що в Бровари прилетіли ракети, то я перше, що зробив, це вивіз сім'ю. Бо двоє дітей, жінка, вони мають бути в безпеці. А сам же повернувся і почав займатися тим, що йти до лав ЗСУ чи тероборони, неважливо, аби знищувати цю наволоч. Не знаю, почалось. Нарешті. Чому нарешті? Ну, бо всі були в стані очікування. Все моє оточення, так скажемо. Зовсім незрозуміле відчуття для мене. По-перше, як таке може бути в цивілізованому світі, що країна більш схожа на нашу ментальність і змогла таке зробити, напасти на нашу державу. Напевно, страх. Тільки страх. Нерозуміння. Коли побороли це все? Коли вже 25-го пішов в воєнкомат, військкомат, і зрозумів, що треба йти щось робити. Тому що буде страшніше, якби я сидів вдома і нічого не зробив. Дуже здивований. 23 лютого ввечері після тренування я пожав руку тренеру і сказав, що я на 10 днів на лижі, зустрінемося через 10 днів. 24 лютого в 12 годині в пункті комплектації я зустрів свого тренера, пожав йому руку, він був у мене ротним, а я був у нього взводним. На цій позитивній ноті у нас почалася війна. Як ви потрапили до територіальної оборони? До тероборони потрапив свідомо. Я багато років придивлявся до створення цієї структури. До 18-го року мав таку думку, що це
Поки що щось абсолютно недієве, більше на перспективу. З 19-го року ситуація почала змінюватись, і наприкінці 20-го, на початку 21-го року я підписав контракт, вже свідомо пішов до того батальйону. Тут і продовжую служити. До тероборони я потрапив завдяки куму. Завдяки куму, який служить зараз зі мною, я отримав позивний свій в даному підрозділі. І, в принципі, у всіх з'явився кум. В перший день я і моя дочка, ми пішли, зайняли чергу. Ми живемо на оболоні, можна сказати, на самому краю Києва. І у нас з вікна видно Вишгород, і ми передбачали, що наступ може початися з півночі. І, звичайно, ми пішли просто по зброю, тому що наш будинок на краю. І відтак ми стояли перший день, нам не вистачило зброї. Потім на наступний день ми пішли в військкомат. Спитали, в кого є військові спеціальності, нам не вистачило зброї. Потім ми почали волонтерити. І, власне, перші 2 тижні війни ми волонтерили, повозили якраз до хлопців на блокпост біля нашого будинку. Там все, що могли возити, те й возили. І носки, і труси, і їдло, і все, що завгодно. Потім я приєдналась до волонтерської команди, яка розвозила їжу і старим в місті Києві, тобто і цивільним, і військовим. Але весь час я моніторила ситуацію, де мої друзі, в якій вони теробороні, чи не потрібно їм в тероборону ще люди. І, власне, у мене є хороші друзі, які одразу пішли, вже давно були у Солом'янській теробороні. А потім вони мені маякнули, що у нас добирають людей в тероборону. І я приїхала, постояла в черзі 5 годин і записалась. Це довга історія. Я приїхав до Виноградарського воєнкомату. Потім нас направили до 90 якоїсь там бригади до Житомира. Ми з моїм товаришем поїхали туди своїм ходом, нас підвезли. Потім ми поспали там десь 1,5 сутки в автобусі, повернулися до Києва і вже знайшли батальйон територіальної оборони. Прийшла записуватись. Чому? Тому що це тоді здавався єдиний правильний, логічний, свідомий шлях. Тероборона знаходилась біля мого дому. Проходячи повз місце знаходження тероборони, відразу до неї пішов перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В червні місяці 2021 року я підписав контракт з теробороною, маючи величезну надію про те, що служба в запасі мені абсолютно не пригодиться. Я ходив на вишколи в батальйоні громадської організації, яка допомагала в батальйоні на протязі року. Мені проводили вишколи інструктори, які займалися тим батальйоном з громадською організацією. Тримаючи в голові думку, що це мені абсолютно не пригодиться. Я був абсолютно впевнений, що чортової війни не буде. Якось так. Це весела історія, але вона трохи довга. Я пішов в військкомат, записався. Нас направили в 95-ту в Житомир, але, мабуть, за логістики, за великого перевантаження людей не змогли правильно скоординувати. Ми їхали туди своїм ходом. Приїхали вночі, нам сказали зачекати. Ми зачекали до ранку, прийшли туди і нам сказали, що ми там не потрібні. Деякі хлопці залишились просити своє місце, а ми вдвох поїхали на Київ. І так я потрапив в тероборону. Яким було ваше життя до 24 лютого? Я журналістка. І всі 8 років я працювала в прифронті. І зараз серед тих, хто волонтерів від 2014 року, є хороший жарт з приводу того, що всі волонтери стали тепер військовими, а ті, хто своєнний від волонтерів у 2014-му допомагають тим, хто пішов зараз на війну. Замначальника служби безпеки в сіті ресторанів Трибі Репаблік, Мені Мусаші та Рішо. Працював в IT-компанії, займався Sales and Business Development. На щастя, на моє велике задоволення, компанія зберігла і колектив, і замовників, і навіть директор сказав, залишайся живим, посада залишається, навіть зарплатню залишив, за що йому велика дяка. IT-сектор важливий для України, він зараз, мабуть, єдиний, який продовжує працювати, тому я дуже цим задоволений, що так сталося і з фірмою.
А в мене іншого вибору не було, і в компанії всі з цим погодились, що хтось має працювати, а хтось має захищати. Я довгий час був на держслужбі. В минулому році звільнився, бо зневірився в її доцільності на даному етапі. І займався, в принципі, мав власний автобізнес, мав СТО, займався ремонтом автомобіля. Працювала програмістом. До початку війни я був приватним підприємцем. У мене були свої магазини по станціям метрополітену, по торговим центрам міста Києва. Ну, з початком війни, звичайно, я їх закрив і пішов захищати свою країну. Звичайним працівником, був монтажником зовнішньої реклами, працював на мебельному заводі. Потроху працював скрізь. Я інженер, директор проєктної організації. Я все життя, як не смішно, працював за фахом, який здобув в інституті. Я проєктував газопроводи, водопроводи, дощову каналізацію, просто каналізацію. Я просто інженер. Я закінчив інститут Івано-Франківський нафти і газу, і ФІНГ, який ми колись називали Інститут фізкультури і немножко газу. Він готував фахівців саме широкої кваліфікації. Чи змінився ваш світогляд за ці останні 3 місяці? Ну, для мене війна почалася в 14-му. Просто якщо говорити вже, коли я стала військовою, то я просто багато нового дізналась про армію і стикнулася з якимись такими новими викликами, про які я, будучи там людиною цивільною, я не здогадувалася, що вони існують. Та майже нічого не помінялося. Мабуть, переосмислення ніякого не з'явилося. Це не про переосмислення, а про, мабуть, нові відчуття. Відчуваєш собі постійне бажання мститися, воювати, не дозволяти цим тварям, які прийшли на нашу землю, робити злочини. Раніше такої внутрішньої злоби ніколи не було, але вважаю, що це, як то кажуть, гнів праведний, бо не ми загарбники, не ми нападали. Ми вже 8 років з цією навалою воюємо як країна. І зараз просто прийшла моя черга це робити. І це стало дуже особистим, бо я бачу, що я багато років це бачу, але тут відчуття стали більш загостреними, більш чуттєвими, а світ від цього ніяк не змінився. Ми знаємо, за що ми стоїмо, за що ми боремося, за які цінності, які ми хочемо збережувати, відтворювати, робити на нашій землі. Чужої нам не потрібно. Але якщо ми маємо такого хворого на голову сусіда, який створив з війни, загарбництва свій внутрішній культ, іншого вибору у нас немає. Тільки знищувати їх, тільки заганяти їх назад в печери. Хай вони там доживають. Дуже боляче дивитися і розуміти, що це прийшло до нас, квітучу країну, яка розвивалася, яка мала свій шлях. І наскільки зараз, от, як можете бачити за мною, наробили ці тварюки, це просто неймовірно. Люди, які втратили житло, мрію, надію, діти, які відчули цю війну. Це жахливо. І за це мститися не треба, треба зробити так, щоб вони відчули на собі те, що наробили нам. Мабуть, так, але, мабуть, зараз складно оцінити, бо трохи часу треба, щоб пройшло. Бо це здалеку краще відчувається, але точно все стало чорно-білішим і мені стало легше приймати рішення. Так, звичайно, змінився. Стали якісь інші цінності. Ну, тобто раніше хотілося одного, а зараз хочеться зовсім іншого. Ну, я зрозумів, що українські люди, вони рідні один для одного. Вони багато роблять, щоб подолати цю війну, згуртувались. Не знаю, що ще сказати. Це щастя якесь. Погано тільки, що я це зрозумів в таку тяжку хвилину для нашої країни. Мій світогляд, напевно, не змінився. Я як був впевнений в людях, які мене оточують, так і надалі впевнений в людях, які мене оточують. Просто біля мене за цей період часу, за цих
там 2,5 місяці. Люди змінилися, які поряд зі мною, але це найкращі люди, які в цій країні. Я впевнений в цих людях. Мені коло них добре. Це найкраще, що я винесу з цієї війни. Ці люди, які з'явилися поряд зі мною за цих 75 днів війни, які зараз. Якось так. Як вдається не втрачати людяність, бачучи звірства орків? Для них я не людина. Та я готовий їх вбивати і днем, і ночем, аби вони тільки пішли. Мабуть, настрій навіть піднімається, коли бачу, як ці суки горять в танках і в броньованих машинах. Я не бачила звірств орків. Я про них читала так само, як і більшість людей. Я думаю, що тому реакція моя буде мало чим відрізнятися від тої людини, яка не є у війську. Найстрашніше, я думаю, що ми постійно сиділи під обстрілами. У нас немає обстрілів тільки 2 дні. Я зрозуміла, що мені між обстрілами, такими, що прилітає просто в твій під'їзд, у нас згорів під'їзд, в якому ми були, прилетіло в під'їзд поруч, ми стояли на посту, нам прилітало прямо в пост. І я чудово бачила там і по собі, і по хлопцях, з якими я воюю, що в тебе з'являється одне бажання, щоб між цими обстрілами пройшла бодай доба, щоб ти встиг якось перезарядитися для того, щоб жити далі. А коли от зараз немає 2 доби, ти вже такий стрибаєш, ти вже такий енерджайзер, все окей, все гаразд. Надзусиль для цього я не прикладаю. Ми українці, ми завжди лишаємося людьми. Якщо можете побачити по будь-яким роликам, по будь-яким записам, то, що навіть знімають орки, коли залазять на наші позиції, ми облаштовуємо свій бит, ми прибираємо то місце, де ми знаходимося, ми годуємо домашніх тварин. У нас на позиціях завжди всі, які люди полишали, приходять до нас, бо ми добра і дуже охайна нація. На відміну від того, що вони наробили по Ірпіню і по іншим місцям, побачили, наскільки це не то, що невихованість, це кам'яний вік. І вони не то, що не мають права, вони мають жити за Уралом і так, щоб їх ніхто не бачив. Просто я завжди був людиною і хотів би залишитися їй. Но то, що бачу я на власні очі, то не совпадає з реальністю. Я хотів би залишитись людиною. Мабуть, не важко. Якщо ти маєш це розуміння, якщо ти маєш цю свідомість, то це абсолютно не важко. Це доволі природньо. Особливо вважаю, що для мене та для тих побратимів, які свідомо йшли до лав ТРО, які зробили цей вибір задовго до 24 лютого цього року. Тому для цих людей це абсолютно не важко. Ми робимо те, ради чого сюди приходили. Для інших хлопців, для яких цей вибір склався ось саме зараз, на початку війни, мабуть, це набагато складніше, і тому як людина зі керування підрозділом маємо постійно спілкуватися, бачити очі, відчувати, як люди, особливо молоді люди, відносяться і що вони переживають внутрі себе. Деяким з них дійсно потрібна допомога людей більш, мабуть, досвідчених, які більше чогось в житті бачили, які можуть якось підтримати в цій ситуації постійного напруження, постійного стресу, того, що ти знаходишся десь поблизу смерті, руйнування. Ми живемо в постійному руйнуванні і в постійному ризику, тому що може прилетіти в нас. І залишатися людиною вкрай потрібно, бо інакше руйнуються саме ті цінності, заради яких люди приходили. Навіть ті, хто приходив свідомо 24 числа, за ці 2 місяці могли вже втратити якусь впевненість в собі, може навіть в своєму виборі, що люди втомлюються, виснажуються. В такому випадку допомога людей більш дорослих, більш досвідчених вкрай необхідна. Як на мене, я не відчуваю абсолютно ніякої додаткової потреби поки що. Але будемо дивитися. Ні, не важко. Я відношусь до того, що я роблю, як до своєї роботи. У мене немає якоїсь мети вбивати, знущатись з кого. Я просто-напросто захищаю свою країну. Людиною українці були завжди. Ми не крадемо яблуки у сусіда. Абсолютно не важко. Є один секрет, манюнький.
Манюнький секрет. Я перших 60 днів війни практично не дивився новини. Десь щось попадало мимо, що не вслідковував. Щоб кінцево не озвіріти, я просто не дивився новини. Воно все одно доходить. Люди поряд дивляться, люди поряд розказують. Ти не можеш вилетіти з поля новинного. Але спеціально я новини не дивився. Сьогодні я трішки подивився парад. Мені сподобалось. Твоя ремарка про те, що це принтскріни цього екрану, де вони всі усміхнені. І це фотографії для могилок, це дуже правильна твоя ремарка. Мені дуже сподобалось. Перегадайте найкумеднішу ситуацію, яка сталася з вами за період війни. Найкумедніший випадок це не випадок, а ситуація відношення людей. Коли до нас постійно йдуть прильоти, гради, міни, все. Люди перше, що роблять, вони відносяться за це з гумором, і у нас ніхто сам не тікає. Кожен один за одного тягне, намагається побачити, щоб всі. І ці питання не жах, а всі починають жартувати. Дещо може жорстко, дещо якось розряджається жартом. Тому нас не перемогти. Я своїх хлопців весь час підколюю, що вони сексисти. Вони просто вважають, наприклад, що завдання жінки в армії – це прибирати за чоловіками, які будуть ходити з автоматами. Що вони будуть воювати, таким чином вони мене бережуть. І їм дуже важко пояснювати, що якби я хотіла за кимсь прибирати, наприклад, там, в туалеті, на кухні, на сходах, у спільному просторі, то я би просто залишилася вдома і прибирала би у себе в під'їзді. Ще дуже важко, наприклад, тут, що от сьогодні у мене велике свято. Мені друзі прислали штани мого розміру. У мене нарешті, від початку війни вже пройшло майже 2 місяці. Нарешті в мене є формені штани. І вони мого розміру. І я абсолютно щаслива з цього приводу, тому що навіть купити штани на жінку дуже важко. Ми об'їхали 4 воєнторги міста. Я відпросилася. Ні, немає нічого, все від чоловічого 46-го і на жінок, які воюють, не годяться. Кожен день комедія. Тут немає найкумеднішої ситуації. Кожен день щось трапляється таке. Надзвичайне. Кожна ситуація комічна, напевно. Радують хлопці, коли у нас йдуть прильоти, і вони не губляться, вони посміхаються. Це, мабуть, кумедно, але не кожен це може зрозуміти. Є в мене комічна ситуація, одна. Для когось комічна, для когось, може, трагічна. Я попросив свого солдата попрати речі, вони їздили на пральню. Дав йому кітель, штани, він поправ речі, привіз. І виявилось так, що штани після прання перетворилися на ще один кітель. На самому початку в Жулянах у нас була смішна історія з дівчинкою, яку командир роти, мій тренер, відігнав, сказав сховатися подалі і на пости не виставляв. При зібранні роти було доведено особовому складу, що там на пости заступають самі досвідчені, самі правильні. І голос за кадром: "Ви сексист!" Що призвело просто фурор. Да, це, напевно, було найсмішнішим. Найкомедніший випадок це був, коли ми виїжджали в місто до волонтерів забрати якісь у них речі, і по дорозі один боєць не встиг запригнути в машину, і замість того, щоб відпуститись, він тримався за ручку і біг за машину, щоб його не забулися. В одній локації, куди ми заходили разом з іншим підрозділом, я зустрів свого давнього товариша. І коли ми в абсолютній темряві розмістилися на ночівлю, а потім рано вранці розходились по своїх бойових позиціях, він загубив спального мішка. І потім вже через тиждень чи 2 він мені зателефонував і спитав, чи може ми, чи хтось з наших хлопців його свідомо чи несвідомо поцупив. Пошукали і з'ясувалося, що так, дійсно так. Один хлопець з мого підрозділу, він зранку, побачивши спальний мішок, вирішив, що його хтось загубив. А його там свідомо мій товариш залишив. Той спальник забрали, і він з нами ці 2 тижні катався, лежав, просто не знали, кому віддати. Але коли ми зустрілися і я той мішок віддав, з'ясувалося, що в компресійному мішку, в який він складений, лежить абсолютно інший спальник. Тобто цей компресійний мішок від спальника мого товариша. І знов було таке відчуття, що щось коїться не так, якась херня.
Але потім, коли почали шукати, з'ясувалося, що той хлопець, який цей спальник поцупив, він свій запхав в цей компресійний мішок, а спальник мого товариша в інший. Тому врешті-решт, третьої попитки і мішок знайшовся, і компресійник. І з'ясувалося, що злочину ніякого скоєно не було. Просто плутанина та нерозберіха. Все повернулося до себе. Ну, мабуть, це така куметна історія. Збоку вона виглядає, може, не дуже куметною, але для нас було дуже весело все це з'ясовувати, знаходити і отримувати задоволення від того, що ніхто нічого не вкрав, а просто поплутали. Яким ви бачите майбутнє? В армії тут треба бути всім нормальним людям готовим до того, що в армії в тебе дуже звужується горизонт планування. Ти не можеш сказати, що в тебе буде через годину. Ти не можеш сказати завтра. Фрази «давай завтра зідзвонимось з тобою о 16:00» тебе просто непозбувно бентежить. Тому що це просто це unreal. Ти просто живеш за якимсь іншим годинником і в якомусь іншому вимірі. Тому я чітко знаю, що найбільше я хочу повернутися до свого нормального життя до війни. У мене було 2 чудові проекти. Я дуже хочу їх робити. Я займаюся яхтингом. Я хочу, щоб у мене був сезон. Я ще планую. Мені здається, що ще кілька тижнів тому мені здавалося, що можливий і цей навіть літній сезон. Але, здається, з цим сезоном уже все. Але, буде наступний сезон. Україна була і буде вільною. І все. Таке майбутнє чекає Україну. Персональне для кожного з нас. Я гадаю, що, мабуть, за цей час люди трошки змінять свою думку про все, що було, має бути, про свій моральний стан якийсь. Про все змінять. Війна, по-перше, зближає людей. І якщо це ворог і є загроза, люди становляться ближче, мабуть. Так що у нас все буде добре. Від майбутнього самі яркі очікування. Я вважаю, що головне буде траплятися вже після перемоги, після закінчення бойових дій. Важко сказати, як буде виглядати це закінчення бойових дій, тому що навіть впродовж останніх років ці бойові дії вони точилися, позиційна війна продовжувалася, але вся інша країна жила своїм життям, і економіка відбудовувалась, і нові підприємства з'являлися. Можливо, ми знов якимось чином зможемо призупинити активні бойові дії. І ось коли це станеться, коли ситуація почне стабілізуватися і не буде вже ризику такого масового обстрілу міст України, ось тоді почнеться дійсно важка, виснажлива робота по відновленню країни, бо вона дійсно сильно зруйнована інфраструктура. Головне, зруйнована економічна інфраструктура, мається на увазі, що отримання сировини, виробництво, продажі. Ось ці всі зв'язки, вони десь призупинені, а десь дійсно зруйновані, і треба щось робити наново, якось це все відбудовувати. По-перше, це буде важко, а по-друге, це буде те саме відродження, коли ми кажемо, що відродиться Україна. Україна не вмирала, Україна просто трансформується, це такий, мабуть, в певному сенсі еволюційний процес, в якому нам треба якомога більше сил докладати саме до ось цього відновлення. Я думаю, що ми переможемо і переможемо в будь-якому разі. Не можу сказати, швидко чи ні, бо запал людей і бажання перейти кордон і йти далі трохи не співпадає з тим, як в нас наші державні очільники і діячі думають. Але якщо моя думка, ми перейдемо кордон, мало хто зможе зупинити людей від того, щоб вони знищили цю всю наволоч і зробили так, щоб вони не мали можливості на 100 кілометрів до кордону підійти з будь-якими військовими частинами, людьми. Все. Я думаю, що ми переможемо швидко. Я впевнена, що зараз наша країна, окрім великого горя, має ще великий шанс. І я сподіваюся, що ми цей шанс не
Майбутнього очікую тільки перемоги, щоб наша країна розквітла, щоб наші діти, тобто і мої діти також, і внуки, жили в гарної, найбагатішої країни в Європі. Тяжко сказати. Перемога. Хочу побачити відбудовані місця, людей, які гуляють по вулицям, посміхаються спокійно, без страху. І щоб все було Україна. Да все буде добре, хлопці. У мене планів дохреніще. Я останній раз на Говерлу сина маленького заносив в рюкзаку. А тепер я хочу з ним сходити ножками туди само. Плани у мене громадіо. У мене контракт на 5 років. А так, планів громадіо. Все буде добре. Звідки береться ваше світло, яке дає сили боронити нашу державу? Ох. Ну, я сказала би про сили. Да? Сили з'являються, коли добу немає обстрілів. Тоді у тебе з'являється дуже багато сил. Ну, просто обстріли страшенно виснажують. Захищати державу, захищати рідних, близьких мені людей. Якщо прийшли на мою землю, то тут і залишаться всі. Нічого тут робити їм. Взагалі нічого. Да, відусюди. Відусюди. Я люблю цю країну. Я люблю ті міста, в яких я жив та бував. Моє рідне місто, моя родина, мої близькі. Тобто це все і є ті цінності, за які я і готовий боротися, які я готов боронити, захищати. Бо якщо не збережемо сім'ю, місто, країну, то нащо? Я не хочу, щоб ані я, ніхто з моїх друзів, близьких були вигнанцями. Вони шукали долі в інших країнах. Я хочу, щоб ця країна розквітала. Ми все для цього маємо. Прекрасна країна з усіх боків, з дивовижною історією, з культурою, співучою солов'їною мовою. Все це і надихає, все це і є складовими частинами нашого буття, бо інакше і не може бути. Воно, може, десь сприймається якось природньо, так і має бути. Але сподіваюся, що деякі люди, можливо, навіть тільки зараз, але все ж таки замисляться над тим, що є їхнє життя. Воно складається просто з якихось битових речей, робота, щось купили собі, телевізора чи якусь пральну машинку, і ось це для них комфорт. Чи все ж таки жити в нормальній європейській країні серед нормальних людей, які хочуть щось робити, будувати, розвивати, які не бояться народжувати тут дітей, які не бояться за їхнє майбутнє, які готові робити так, щоб світ навколо кожного з них становився краще кожного дня. Просто підмести підлогу, помити вікна, посадити квіти. Може, виглядає трішки літературно, але саме це і є нормальне життя, нормальний розвиток. Бережемо країну, бережемо свій дім, любимо свої сім'ї. Ось моє натхнення. Моя сім'я, мої діти, мої близькі, ті, хто лишився зараз в мирному житті. Але я скажу так, що зі всіх моїх друзів, знайомих, всі, хто щось робить, навіть хто не служить, вони всі допомагають. На своєму місці, хто копійкою, хто якимось іншим чином. Але діти, їх майбутнє і щастя сім'ї найголовніше. І ми його виберемо в будь-якому разі. То, що кажуть там, вмерти за щось, ніхто з нас не збирається вмирати. Ми збираємося працювати, знищувати, бо вмерти це в них таке. А в нас треба виконувати свою задачу, повернутися з війни, відбудувати країну і робити щось краще для всього світу. Ну, з підтримки близьких, з віри в краще, з внутрішнього світла інших людей, про яких я знаю, про яких, можливо, я навіть не знаю. Ну, мене окружають такі ж самі люди біля мене. Це ви, побратими, також це мій син, мої друзі, це всі вони. Це люди України, які дають мені наснагу, мої побратими, моя рідня. І, мабуть, все. Да нема ніяких секретів, хлопці. У нас всіх є сім'ї. Ти дзвониш додому, тобі дружина присилає фотокартку чи відео з сином, коли син тобі каже «доброго ранку»,
я тебе люблю, тату. І доброї ночі, я тебе люблю, тату. Все, всі секрети. Чого ви хочете побажати українцям? Є величезне побажання до українців. Люди, які їхали, наприклад, з цього району, вони не завжди могли забрати з собою своїх тварин. Я розумію, через що, тому що район дуже сильно обстрілювався, тварини дуже сильно лякалися. Тільки позавчора у нас в квартирі, де ми живемо, зараз матеріалізувався кіт. Я так розумію, що він просто випав з-під дивана. Він дуже худий. Він зараз потроху від'їдається, і він страшенно вдячний, але це хороший, домашній, молодий котик, якого от у мене побажання до українців: заберіть кота. Тому що я дуже переживаю, що ми підемо в наступ, а цей кіт, він домашній, він абсолютно не може тут залишатися. Мені треба, щоб забрали цього чудового, прекрасного кота. Бути вірним своєму українському народу. Основне, що хотів би всім побажати, це терпіння. Терпіння і виваженості в прийнятті рішень. Тому що кожен на своєму місці робить дуже велику справу. І якщо вважається, що ми тут напередку, під обстрілами, робимо більше, ніж хтось, хто в тилу готує нам їжу, допомагає якимось речами, допомагає сім'ям нашим, то тільки об'єднаним нашим прагненням для того, щоб перемогти, ми переможемо. І ніхто не робить більше, ніж хтось. Кожен на своєму місці робить те, що може. А разом ми зробимо велику перемогу. Ну, по-перше, я бажаю на неї не чекати, а її наближувати і набратись терпіння стільки, скільки знадобиться. І не казати, та коли вже, та ми вже стомились. Це справа вже не одного року, а глобальна навіть не одного століття. Тому я бажаю українцям берегти себе, берегти близьких і не обманюватись. І не вестись на ці, насправді, безглузді і тупі інструменти, які призвели до тієї ситуації, в якій ми зараз всі знаходимося. Звичайно, тільки перемоги бажаю, натхнення, тільки вперед. Тільки одне, все буде добре. Хлопці, все буде добре, це скінчиться. Скоро скінчиться. Так, ми заплатимо кров'ю за це, що відбувається. Дуже шкода того люду, що відбувається. Саме страшне, що в тебе в телефоні з'являються контакти, нові контакти, а потім з'являється інформація, що цей контакт ти вже до нього не дозвонишся. Оце саме страшне. І сьогодні 75-й день війни, і такі контакти вже є. І це саме сумне. Але все буде добре.